Це його перша ластівка, та він знає, що вона стане справжнім соколом. Віталій Герелей разом зі своїми товаришами взялися ремонтувати авто, яке поїде захищати хмельницьких спецпризначенців. Машина броньована із досвідом несення військової служби та духом перемоги, розповідає курінний отаман Сергій Скоробагатий. Цей бронемобіль нам наші побратими з Черкас пригнали, він вже був на фронті, воював, як то кажуть, пройшов вже випробування вогнем. Тут шостий клас. Шостий клас броні, тобто це достатньо серйозний клас захисту. Та окрім патріотизму та надії на майбутнє, бронемашина укомплектована ще й несправностями. Багато треба подивитися по ходовій частині, замінити багато запасних частин. До агрегатів треба подивитися. Треба теж обслужити, щоб хлопці їхали і більше там не заглядали. Та це не лякає чоловіків. Вони готові покласти всі сили на відновлення автомобіля. Та на голому ентузіазмі броневик не відремонтуєш. Потрібні кошти на закупівлю запчастин. Стартова сума близько 10 тисяч гривень. Частину, а саме 1755 гривень, вже вдалося зібрати. Та цього замало. Тому просять усіх небайдужих допомогти. Якщо ми будемо закупати запчастини, ми будемо просити чеки. Не буде чеків, фотозвіт, відеозвіт за закупку запчастин. І це буде викладати чи на моїй, чи на наших сторінках. Соцмережах обов'язково, але любий бажаючий, до речі, може буде зайти за адресою Подільська, 39, 24 кабінет і взнати або навіть принести кошти. Як тільки зберуть необхідну суму, зможуть за тиждень привести автомобіль у бойовий стан. Душу вложимо, щоб дійсно нас захищали наших бійців там. Я хочу, щоб ця машина захищала наших бійців, нашу Україну, щоб все було нормально. Ми побідили на цій війні. Для тих, хто бажає фінансово допомогти лагодити автівку для хмельницьких спецпризначенців, реквізити ви зараз бачите на екрані. А якщо виникнуть питання, телефонуйте за номером 098 048 22 47.